Зараз у нас буде розмова з представником Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом. Коли я готувався до цієї розмови, то побачив в інтернеті, що Блаженніший носить український годинник і їздить на скромному автомобілі Volkswagen, на якому до цього їздив Блаженніший Любомир. Для того, щоб зрозуміти, як одна церква відрізняється від другої, ми хочемо просто вам показати деяке відео. Це відео нещодавно було розміщено в мережі YouTube, публічно. Російські журналісти чи блогери розміщають це відео на своїх сайтах. Це спосіб пересування предстоятеля Російської православної церкви Блаженнішого Кирила. І щось нам це все нагадує. Давайте подивимось на Кирила, а після цього поговоримо з Блаженнішим Святославом. А ми продовжуємо програму, і зараз зустріч, якої ми очікували протягом багатьох попередніх програм, нарешті вона відбулася. Ми дуже вдячні, що до нас сьогодні завітав предстоятель Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Христос Воскрес! Ваше Блаженство! Дуже вам дякую, що ви сьогодні до нас прийшли. Ви знаєте, от коли я вперше побачив повідомлення про те, що ви ще спочатку кандидатом, спочатку писали ніби засоб масової інформації на цю відповідальну роль, там було написано «єпископ з Гарантини». Ви єпископ з Гарантини? Цікаво. Очевидно, що я є українець з України. Хоча останніх два роки вже як єпископ я звершував своє служіння в Аргентині. І думаю, що це дуже важливо для українського слухача, навіть мешканця України, зрозуміти і відчути, що українці теж живуть і в Аргентині. І це є важлива частина нашого українського народу. А я і сам галичанин, народився в місті Стрию, в родині, можна сказати, таких... кажуть, інтелігенції. Так? Мій батько за освітою є інженер, працював в різних таких структурах за фахом. А моя мама є вчитель музики. Ось. Вона досі працює? Так, досі працює. Вона є викладач фортепіано в Стрийській дитячій музичній школі. Ваше Блаженство, давайте ми продовжимо цю розмову після короткого представлення, яке підготував наш редактор.
Блаженніший Святослав Шевчук, верховний архієпископ та предстоятель Української греко-католицької церкви, вік 41 рік. Народився у місті Стрий на Львівщині. Під час заборони УГКЦ радянською владою у родинному домі майбутнього верховного архієпископа відбувалися підпільні богослужіння вірних греко-католиків. Після закінчення середньої школи Святослав Шевчук навчається у Бориславському медичному училищі, а одночасно у підпільній греко-католицькій семінарії. Служив у радянській армії. У перші роки української незалежності навчався в Центрі філософсько-богословських студій Дон Боско у Буенос-Айресі, Аргентина, та Львівській духовній семінарії Святого Духа. 5 років навчався у Папському університеті імені Томи Аквінського у Римі, де здобув докторат з відзнакою у галузі богословської антропології та основ морального богослов'я візантійської традиції. Після повернення в Україну був одним з керівників Львівської духовної семінарії та Українського католицького університету. 2002-2005 років очолював секретаріат блаженнішого Любомира Гузара. У січні 2009 року папа Римський Бенедикт XVI призначив Святослава Шевчука єпископом-помічником єпархії Покрова Святої Богородиці в Буенос-Айресі. Через рік він призначений апостольським адміністратором цієї ж єпархії. 23 березня цього року виборчий синод єпископів УГКЦ обрав єпископа Святослава Шевчука верховним архієпископом Києво-Галицьким та главою Української греко-католицької церкви. 25 березня цей вибір затвердив папа Римський Бенедикт XVI. Владика Святослав Шевчук вільно володіє англійською, італійською, іспанською, польською та російською мовами. Ваше Блаженство, у вас справді така дуже цікава біографія для молодої людини, яка виросла в Радянському Союзі, в армії ви служили. Де ви в армії служили? Я служив спочатку в учебці у Винницькій області, станція Вапнярка. Там фактично відбувався той такий перший, як тоді називалося, курс молодого бойця. А після того, згідно такого розпреділення, потрапив на службу в Київський військовий округ і служив в Луганську, у вищому військовому училищі штурманів імені пролетаріату Донбасу. Є повна назва. Я, очевидно, і українською мовою повторюю. Ви сержантом були, якщо ви учебку закінчували? Так, так. І чим саме? Ви в яких військах служили? Я служив в авіації. Хоча ця учебка, вона була такою трошки специфічною, тому що я за своїм фахом вже тоді був фельдшером. Тобто це була учебка, де формували такі групи фельдшерські, для того, щоб можна було потім служити в різних медичних службах, в різних військових частинах. А от з армії, це ще Радянський Союз був? Так, і очевидно. Тоді там служили люди, я так розумію, з різних республік, як в той час казали, колишнього Радянського Союзу, різних національностей, так? Так, це якраз були ті часи, коли от вже Радянський Союз наближався до свого кінця, до свого краху. Дуже така неспокійна була тоді ситуація. І очевидно, що в тих військових частинах були різні національності. Якось так сталося, що більша частина наших друзів, військовослужбовців на той час, це вже були хлопці із Середньої Азії, з Таджикистану, з Казахстану. Нас, українців, була меншість. Я пригадую просто ті часи, бо я приблизно, 86-88 рік, я приблизно в ті самі часи служив в радянській армії, в Білорусі, правда. І в нас там, крім оцих ганебних явищ, які в той час були в армії, де була і дідівщина, було ще так зване земляцтво. І українці тоді чомусь ділилися. Я от зараз особливо це згадую, в нас в армії так було. От були хахли, а були бандери. Тому що кожен там білорусів називали бульбашами, тих ще якось називали. І це все було, звичайно, жахливо. І коли, але в якихось критичних моментах, навіть тоді, от українці об'єднували. Тому що всі розуміли, що вони є з однієї країни, з однієї України. Для мене це такі дуже цікаві були уроки з армійського часу. А у вас армія дала вам якісь відкриття? Що цікаво, що такого типу групи, так, які творилися в радянській армії за мого часу так само, це були групи для якогось самозахисту. Отож, той бідний солдат, він розумів, що десь ця вже той устав внутрішньої служби не може дати йому особистої безпеки. І тоді, очевидно, що єдналися за національною ознакою. Але що мене тоді вразило, можливо, це таке було відчуття не тільки в мене одного, надзвичайне пригнічення гідності людської особи. Я пригадую слова нашого сержанта з учебки.
казав, ви є подібні до бруду на моїх чоботах. Отак повитираю, і вас немає. А ви знаєте, що для мене особисто, чоловіки люблять згадувати про армію, і тим більше, якщо це така якась драматична частина життя, для мене особисто набагато складніше і важче було потім вже, коли більше прослужив, не принижувати інших і не дозволяти іншим, а ніж не принижуватись самому. Бо одна справа, себе відстоювати, ти ніби притиснутий до стіни, ти борешся за себе. Але коли в тебе вже є влада, і ти можеш нібито по тих неписаних армійських правилах принизити когось молодшого, себе стримати, мені здається, що це важче. Очевидно, тому що дуже легко просто перебрати, скопіювати модель поведінки. Фактично, ця дідівщина, про яку ви згадуєте, на цьому і базувалася. Отож, я терпів, мене пригнічували, а от тепер я мушу відігратись на комусь іншому, на новому, на слабшому. Але якось, знаєте, все ж таки я прийшов до армії християнином, віруючим. Я думаю, що ця віра в Бога, яку я зублив в той час, в собі якось так плекав, це була така основа, фундамент, який дав мені не впасти в таку спокусу. І навпаки, навіть моє тоді вже служіння, як фельдшера, допомагало мені служити іншим, щоб сліпо не абсорбувати, не копіювати оцю модель такої зверхньої поведінки. Ваше блаженство, от якщо перенести ті моделі, які були тоді, а ці радянські лицемірні моделі, на жаль, наше суспільство багато в чому теж за ними живе. І ми, українці, весь час сподіваються на якусь от хорошу владу. Що от прийде, от якось щось зміниться, прийде хороша влада, і раптом у нас тут рай на землі український настане, і всім нам буде добре. Але ніби щось змінюється, влада змінюється, а життя українців не покращується і не стає таким, як життя європейців. Як це замкнуте коло кожній людині для себе розімкнути? Тому що дуже багато було опитувань, у нас тут були представники соціологічних служб, які подавали опитування, що, наприклад, дуже багато українських студентів, більшість українських студентів хотіли би виїхати за кордон і вчитися там. І мені здається, що це такі, трошки жахливі цифри. Добре, якщо вони повернуться, це добре, що люди освіту дістануть, але багато хто і залишається. Я думаю, що питання взагалі будівництва суспільства як такого дуже залежить від самих членів того суспільства. От я думаю, що це є така ілюзія чекати, що завжди хтось за мене щось зробить, хтось за мене щось побудує, або хтось покращить мені моє власне життя. Можливо, це є такі залишки такого радянського мислення, так? Де всі думали, що ось поміняється президент, новий генеральний секретар, і тоді настане новий етап розвитку суспільства, що це щось таке є автоматичне або кероване згори. Я думаю, що дійсність є набагато складнішою. Зокрема, коли ми говоримо про прагнення жити в кращому суспільстві, сьогодні ми як ніколи маємо нагоду самі його збудувати. І поки ми, кожен на своєму місці, там, де він знаходиться, не візьмемо відповідальність на себе за будівництво свого власного життя, будівництво свого власного суспільства, тоді воно ніколи не зміниться. Завжди ми тоді будемо шукати когось, до кого прилучитися, правда, або звідки щось взяти для того, щоб нам просто його спожити або проживати. Отож, я думаю, що такого типу мислення або очікування, що хтось за мене щось зробить, це мислення, можливо, не до кінця зрілого громадянина. Якраз я думаю, що роль церкви в такому суспільному будівництві якраз і полягає в тому, щоб виховати зрілого і відповідального громадянина, який би, направду, був готовий міняти своє власне життя, а відтак життя того суспільства, в якому він живе. Дуже цікава ваша така думка про студентство. Ось я пригадую, що, так спостерігаючи за тим, як моя бабуся і дідусь бачили можливість розвитку українського народу, суспільства, як мої батьки бачили, вони завжди інвестували в освіту своїх дітей. Це було дуже цікаво. Отож, мій дідусь і бабуся важко працювали для того, щоб дати освіту своїм дітям. Мої батьки, знову ж таки, намагалися все зробити для того, щоб їхні діти, знову ж таки, при помощі освіти могли особисто розвинутися, а відтак, скажімо, зробити крок далі в розвитку того суспільства. Отось якась така вроджена пошана
до освіти, до такого прогресу у вихованні, на мою думку, якраз і поклали ті основи такого тверезого погляду на те українське суспільство, яке повинно розвиватися. А ви знаєте, от мені здається, ну все ж таки церква, греко-католицька церква, церква східного обряду. Я просто згадав, що коли я був в Греції, яка теж по суті країна східного обряду, і там навіть теж є така традиція, це дуже поширено, більше ніж у нас. Може, тому що Греція більш патріархальна країна, хоч є в Євросоюзі, має багато проблем, але там от батьки, вони вважають, що дівчині треба побудувати будинок і її залишити, а хлопцеві треба дати освіту. І всі гроші, які збираються, це на будинок для доньки і на освіту для сина. Так що такі традиції, вони, може, якось і з вірою теж пов'язані, оскільки ви десь в релігійній родині виростали. З одного боку, я би сказав, що це є таке здорове відчуття народу, як будувати своє майбутнє. Можливо, якраз це відчуття колись і намагалося знівелювати до певної міри. Бо чим менше людина прагне, чим менше вона хоче, тим легше сприймає те, що їй дають. І мириться з тим суспільством, яке хтось йому змоделює. Ось, а з іншого боку, безперечно, я думаю, що тут церква свого часу зіграла величезну роль. Тому що завжди саме церковні осередки були тими центрами, які завжди розвивали освіту, науку або стимулювали до цього. Якщо, скажімо, подивимося на історію Київської Русі, а пізніше українського народу, завжди при монастирях, правда, при церковних приходах, парафіях, завжди були теж і центри освіти, які давали можливість, скажімо, не лише почути Боже Слово, правда, але давали певні інструменти для того, щоб його для себе відкрити. Отож, навіть сам феномен університетів в Європі вийшов з церковного середовища. Ви знаєте, якщо говорити про університети, Український католицький університет є досить відомий не лише в Західній Україні, а загалом на Україні. І я хотів все ж таки повернутися до цієї ситуації з суспільством через призму погляду Українського католицького університету. Чому? Тому що в журналі «Фокус» я читав статтю отця Бориса Гузяка, ректора Українського католицького університету, про те, що не треба давати хабарів. Нібито така проста теза про звичайну людину, про те, що ми зможемо змінити наше життя, а наша країна від корупції потерпає за всіма опитуваннями міжнародними, в тому числі ледь не найбільше, і це є найбільша проблема. Так от, ми зможемо змінити його тоді, коли кожен з нас сам не буде не лише брати, а й не буде давати хабаря. Але виникає питання, чи не є це такий ідеалістичний погляд на речі? Тому що без того, щоб дати хабаря, не отримаєш медичну довідку. Тому що... І хабар – це вже якось у нас в Україні, це як якийсь стиль життя. Бо ясно, що якщо медик отримує від держави дуже мало, бо немає ані системи медичного страхування, низькі зарплати, корупція з бюджету приходить мало, то хабар – це в них як чайові в офіціанта, це частина зарплати. Без цього нібито не проживеш. І чи немає тут такого, як змінити це? От, і чи не є трошки ідеалістичним погляд оця Бориса? Я би сказав, що на таких позиціях можна сказати, що взагалі саме християнство є ідеалістичним. Скажімо, коли я відходжу зі сповідальниці від сповіді, то священик, який відпускає мені гріхи, каже, іди і більше не гріши. То можна сказати, що це є такий, ну, погляд ідеалістичний. Але ми можемо протистояти гріху не власними силами, бо людина сама по собі вона є слабка, зокрема після тої рани первородного гріха, може протистояти гріху і всякому злу при помочі Божої сили, яка нам подається. Коли мова йде про корупцію, я думаю, що це є дійсно одне з дуже деструктивних соціальних лих, які ми маємо. Тому що навіть з латинського слова «корупція» означає знищення, от внутрішній розклад того суспільства, в якому ми живемо. Дуже часто, коли ми скажімо, йдемо на компроміс із власною совістю, так? Яка деколи нам каже, що це, можливо, є і зло. Ми деколи шукаємо просто лінії найменшого спротиву. Тобто, як нам щось досягнути, найменше вклавши свого власного зусилля і шукаючи найлегшої дороги. Я думаю, що це є мильний шлях. Той, хто, направду, відмовляється від гріха, а в даному випадку відмовляється від корупції, наражається на цілу низку різних, я би сказав, невигідних ситуацій, правда? Або часом кажуть, сам собі ускладнює життя. Але я думаю, що це є дуже важливо зробити. Коли людина
свідомо погодиться піти проти течії, вона не тільки тоді зможе побудувати якесь краще суспільство, вона стане здоровшою людиною. А цього ніколи не треба боятися. Тому що її власне зусилля завжди буде підсилене тою силою божественною, тою божественною благодаттю, про яку я вже згадав. Отож, незважаючи на те, що нам часом здається неможливим побороти якесь суспільне чи особисте зло, це треба робити. Треба йому протистояти. Тому що добро завжди є сильніше зла, його завжди переможе. А от знаєте, про що я хотів ще вас спитати? Церква, Українська греко-католицька церква, склалася так, що найбільше вірних вона має в західній частині України. І в нас традиційно вважається, що Львів, наприклад, був культурною столицею України, що багато людей так вважає. От я прилітаю у Львів і забуваю в одному публічному місці, не буду казати, щоб людей не ображати, свій iPad, такий маленький комп'ютер, який я ношу з собою. Значить, мій товариш львів'янин їде туди і каже, зараз вони повернуть, бо в них там є бюро знахідок, і все, що вони знайшли, вони мають повертати. Жінка, яка там чергує, каже, ні, ми нічого не знаходили. Кличуть там людей, які там десь прибирали, ми нічого не знаходили. Він пропонує їм якісь гроші, тоді раптом все знаходиться. Це люди, які говорять вишуканою українською мовою. Це люди, які ходять в церкву, скоріше за все, в греко-католицьку церкву. От. Чи немає, я до чого кажу, от що, чи немає, от люди, які живуть в Західній Україні, так, які нібито більше ходять в церкву, ніж люди на Сході. Я не кажу в іншу, тому що це не має значення, там вони йдуть до Бога, і там ідуть до Бога, бо не йдуть. Але вони нібито такі віруючі. Церкви в неділю заповнені, але вони живуть, виходить, нічим не відрізняється від тих людей, які не ходять в церкву. Такого не може бути? Я думаю, що це є таке досить непросте запитання. Mm-hmm. Це є проблема всіх українців, можливо, всіх людей, які живуть в тому пострадянському просторі, нам не є легко поєднати своє внутрішнє переконання, навіть свою віру, із своїм щоденним життям. Дуже часто є така роздвоєність, дихотомія, яка утворилася з різних причин. І тому це є дуже прикро, що часами людина вважає себе віруючою, правда, або в неділю ходить до церкви, і це незалежно до якої, чи це є церква православна, чи греко-католицька, але пізніше, коли виходить з тої церкви, переступає за поріг, вона живе так, якби Бог не існував. І це є одна із дуже поважних проблем сучасної людини, зокрема у її духовному житті. Очевидно, що церква завжди проголошує ту істину, що не можна, скажімо, роз'єднювати віру від конкретних вчинків. Тому що наші вчинки – це є та якби щоденна ісповідь нашої віри. Не лише словами, а так само і ділами. Направду, в Західній Україні люди дійсно ходять до церкви. Але не завжди ми можемо тішитися рівнем воцерковленості тої людини. Дуже часто, скажімо, людина може бути фізично присутньою в церкві, але до кінця навіть, скажімо, не бути до кінця воцерковленою. Що це означає? Бути глибоко втаємниченою в життя церкви і вповні жити своєю вірою. І знову ж таки, це стосується не лише греко-католиків, але так само, я думаю, що і православних, і протестантів, і всіх інших християн. Наш редактор каже мені, що в нас дуже багато запитань до вас з Фейсбуку, але в мене є ще декілька запитань, оскільки ви так дуже тактовно сказали, ваше блаженство, що і там греко-католики, і православні, так чи інакше, ми маємо на Україні різні конфесії. Ми маємо різний підхід до історії. І ми маємо різні погляди на життя в Україні. Тому що хтось вважає, наприклад, що от всюди в Україні негайно повинні почати говорити там лише українською мовою. Або інші люди, які вважають, що всюди в Україні негайно мають повісити червоні прапори і мати один погляд там на українську повстанську армію або на якісь події, які відбувалися в Західній Україні, чи на Другу світову війну. Що для всіх вона є великою вітчизняною. Історики, які були в нас в студії, кажуть, що потрібно змиритися і прийняти те, що Україна є різною, і шукати, може, не так те, що нас роз'єднує, як те, що нас об'єднує. Але чи можна тоді побудувати українську державу? І як бути в церкві? Нам треба прагнути до єдиної помісної церкви? Чи нам, навпаки, потрібно зберігати те різноманіття церков, яке ми маємо? Бо є теж різні точки зору. Хтось каже, що може в цьому наша демократія. А інші кажуть, що ми ніколи не станемо сильною країною, такою як демократична Польща, чи не демократична Росія, але і там роль помісної церкви є дуже сильною для розвитку нації і культури. Як бути українцем?
Я думаю, тут справджується ще стара закономірність, яку колись спостеріг ще старий Платон. Він казав, що в деспотичному суспільстві кожен його член стає деспотом. Ми десь це спостерігаємо, скажімо, в такому посттоталітарному суспільстві. Є часами такі уламки такого тоталітаризму. Що це означає? Коли кожен у своєму середовищі намагається бути таким чи не диктатором і свою точку зору обов'язково накинути всім решта. Я думаю, що це та трудність, яку ми переживаємо, ми мусимо її мати на увазі, але ми мусимо з неї вирости. Тобто ми мусимо зробити крок далі. Крок далі, на мою думку, полягає в тому, що ми мусимо навчитися діалогувати. Тобто будувати суспільство означає все ж таки вийти на зустріч тому, хто, можливо, є відмінний від мене. Може, він думає по-іншому. Може, має навіть інше релігійне переконання. Але саме християнська віра вчить мені поважати його. Поважати його як особу. Тому що кожна людина є сотворена на образ і подобу Божу. Якщо ми будемо виходити з такої платформи, такої взаємної поваги, тоді ми навчимося один одного чути. Бо те, що, наприклад, мені сьогодні видається, що дуже часто, зокрема в Україні, такого різного роду, скажімо, внутрішні поділи пов'язані з тим, що ми не чуємо один одного. І тому нам важко вести діалог. Дякую. Все ж таки, давайте відповімо нашим глядачам. В мене ще багато своїх запитань, але ми мусимо дати частину запитань з Фейсбуку, тому що люди хочуть почути ваші відповіді, ваше блаженство. Запитання до блаженнішого Святослава. Зараз досить багато молодих людей, і не тільки молодих, цікавляться церквою в сенсі дороги до Бога. Але часто сама церква як інститут лякає людей своєю незрозумілістю і певною таємничістю. Чи планує ОГКЦ відкривати людям Бога активніше з використанням нових інструментів і пояснюючи все всім, кому це цікаво? Можливо, варто розпочати прямі онлайн-трансляції з богослужінь, щоб кожен міг хоча б так прийняти участь в службі і побачити, що це не страшно. Дуже дякую за таке позитивне, цікаве запитання. Очевидно, що дуже часто церква сприймається щось таке чуже, невідоме, таємниче, тому що дуже довгий проміжок часу вона взагалі була відсутня із суспільної уваги, як такої, маргіналізована. З одного боку, церква є таїнством, а не в сенсі таємничості. Тобто це щось, що можна для себе відкривати безконечно. Тому що Бог є безмежний, правда? І очевидно, що його пізнання так само не має меж. Але я би хотів відповісти на це питання в такий спосіб. Сьогодні церква, зокрема наша церква, свідома того, що ми мусимо дуже серйозно ставитися до процесу інкультурації. Що це означає? Внести те багатство церковного життя в сучасну нам культуру. Це означає користуватися сучасними засобами спілкування. Фейсбуком. Можливо, навіть Фейсбуком. Так само користуватися сучасною мовою. Бо ми дуже часто оперуємо такими поняттями, які належать до старої української мови, а для сучасної української мови вони вже втратили своє первісне значення. Отож, постійно потрібно, скажімо, себе наново відкривати тим нашим людям, які сьогодні живуть в тій культурі, яка сьогодні формується. Я вже не кажу про те, що наша церква живе і душпастирує в різних культурах по цілому світі. І питання інкультурації чи навіть перекладу тої самої літургії на різні мови для нас сьогодні є дуже актуальне. Але ми це маємо на увазі, ми це будемо обов'язково робити. А це дуже цікаво, до речі, те, що ви сказали. Тобто, якщо ми бачимо, що, наприклад, Російська православна церква в Україні службу веде і українською мовою теж, не лише церковно-слов'янською, наскільки я розумію. Поляки в костьолі не лише польською ведуть на Україні, на території України, а і українською мовою теж. Чи це означає, що Українська греко-католицька церква може не лише українською вести службу, а й іншими мовами? Де-факто так сьогодні вже і стається. Тож ми зберігаємо українську ідентичність. Тобто частина богослуження ведеться українською мовою, але, наприклад, інша частина ведеться іспанською мовою. Наприклад, протягом останніх 2 років, ви про Аргентину згадували,
Я проповідував українською мовою, можливо, 3-4 рази. А це все іспанською. Цікаво. Навіть були такі моменти, а це вже, скажімо, така традиція склалася. От є різні прохання, так, в нашій літургії. То прохання читалося іспанською мовою, а закінчилося фразою «Господарі, помолімся». І люди відповідали «Господи, помилуй». Ось таким чином ми намагаємося, скажімо, одне робити, але і іншого не втрачати. Це, мабуть, єдина така церква східного обряду, яка не слов'янськими мовами. Ну, якщо не брати, я маю на увазі, наша церква там українська чи з цієї частини світу, яка не слов'янським мовами веде літургію, так? Не тільки. Я думаю, що інші церкви, навіть російська православна церква в Аргентині, так само має переклад літургії на іспанську мову. Цікаво. Отож, це є, я би сказав, виклик сучасності і необхідна умова душ пастирювання. Ми мусимо промовляти до сучасної людини такою мовою, якою вона може те Боже Слово сприйняти. А чи означає це, що, наприклад, Українська греко-католицька церква в Росії могла б російською мовою вести літургію? І думаю, що як буде потрібно, то так. Може, не саме богослуження як таке, але, скажімо, проповідь, чи читання Євангелія, чи навіть, скажімо, навчання віри, ми кажемо катехізація, думаю, що так. Ми зараз готуємо до публікації катехізм нашої церкви. Тобто це є такий збірник віровчення церкви для сучасної людини. І перший переклад цього катехізму – це буде переклад на російську мову. Дуже цікаво. Наступне запитання з Фейсбуку. Значить, Олексій Сільченко записує. Я хрещений за православним обрядом. Я народився і виріс в СРСР в певному оточенні, в певній системі релігійних, навіть тоді, цінностей і упереджень. Будь ласка, хоча б коротко поясніть, чим же Українська греко-католицька церква відрізняється від Української православної сьогодні? Чим вони схожі, чого більше? Хочеться саме від вас це почути. Я би сказав, що найперше, ми є церкви, як конфесійні спільноти, які виросли з одного коріння. Тобто ми зберігаємо одну і ту саму традицію Київської церкви. Тобто, якщо мова йде про обрядову подібність, то вона є майже однакова. Хоч, очевидно, є певні відмінності, які заіснували протягом століть з певних дуже важливих, скажімо, причин. Щодо віровчення, очевидно, що між православною церквою і католицькою церквою є певні відмінності. Але сьогодні існує така, я би сказав, такий процес православно-католицького богословського діалогу, і більшість питань є вже узгоджено. Тобто ми вже розуміємо, що нас набагато більше єднає, ніж роз'єднює. А за своєю, скажімо, такою ідентичністю, ми є у сопричасті, то означає в єдності, з Вселенською католицькою церквою. Тобто з церквами латинського обряду і іншими східними католицькими церквами, які об'єднуються довкола Папи Римського, який є таким символом Вселенського сопричастя і знаком єдності католицької церкви. Отож, мої сестри... Я думаю, що ті всі відмінності, які сьогодні між нами є, ми потрошки будемо намагатися долати. Може людина, хрещена в православному ряді, в православній церкві, тим більше в Радянському Союзі греко-католицька церква була забороненою або в підпіллі існувала, чи може ця людина йти до греко-католицької церкви і брати участь там в усіх таїнствах, усьому? Скажімо, католицька церква гостинно ставиться до православних, хоча не зобов'язує їх переходити до нашої церкви. Тобто ми намагаємося послужити всім тим, чим тільки можемо. Хоча якщо це людина, яка є хрещена у православній церкві, я би спочатку їй радив поцікавитися життям її власної церкви, в якій вона була охрещена. Добре, а от якщо греко-католицької церкви немає, а людина греко-католик, вона може піти на Великдень в православну церкву? Так, де-факто і стається. Дуже багато є наших вірних, розкиданих по цілому світі, зокрема у православних країнах, там, де немає нашої церкви. І дуже часто вони ходять до православної церкви, хоча вони розуміють, що вони за своєю конфесійною приналежністю є греко-католики. Ось, і тому ми намагаємося іти туди, де такі люди є, для того, щоб дати їм душпастирську опіку відповідно до їхнього віровизнання. Дякую. Дякую, ваше блаженство, що ви сьогодні до нас прийшли. Ми будемо ще вас запрошувати. Дуже цікаво. Вам бажаю успіхів в тому нелегкому служінні
яке ви зараз несете, і церкві бажаю успіхів. А ми продовжимо нашу програму, продовжимо після реклами.